У Криму більше немає мрії. Внаслідок атаки по тимчасово окупованому півострову було уражено 7 цілей. Один – лоцманський катер «Мічта». Два пароми «Авангард» і «Конротрейдер» і 4 транспортно-десантні катери КС-701 «Тунець». Міноборони РФ, як завжди, сказали, що ППО нібито збили 8 ракет «Атакамс» та 8 безпілотників. Ага, звичайно. «Атакамс»? По даним Міноборони Росії, всі випущені ракети були уничтожені. Російська пропаганда б'є на сполох. Скабєєва в ефірі уже заявляє про можливі згоди адміністрації Байдена бити американською зброєю по цілях, які знаходяться на території Росії. Байден почти рішився дати добро на удари американськими ракетами по Росії. Госсекретар США Блінкен заявив, що Вашингтон поки не поощряє нанесення українських ударів по нашій країні, але Київ може приймати рішення сам. Київ і рішення сам, согласитесь, навіть звучить смішно. На Байдена тиснуть союзники. Недарма у своїй промові Макрон згадав про Харків, бо саме через те, що ЗСУ не могли стріляти по позиціям росіян іноземною зброєю на їх території, ворог зміг просунутися у глиб нашої країни. Для росіян будь-які заяви європейських лідерів – це неминуча ескалація. Удар западним оружием по території Росії повлекут серйозні последствия, визвав неконтролюємо ескалацію. Постійна ескалація може привести к серйозним последствиям. І якщо раніше до російського занепокоєння призводив Макрон та його заява про те, що Україна може завдавати ударів по Росії західною зброєю, то Шоль в цей час, за словами тих самих пропагандистів, виглядав дуже розгублено. Виступаючи проти ескалації, Шольц стушувався під напором Макрона і пропонував журналістам щось не слишком внятне про міжнародне право. Берлін поки виступає проти ударів по Росії німецьким оружием. Але сьогодні вже і Шольц, здається, виглядає набагато впевненішим, бо приєднався до табору прибічників дати добрячого прочухана росіянам німецькою зброєю. Список стран, які підтримують розрішення Україні бити по Росії, на ваших екранах. Накануні в списку було 11 стран, сьогодні вже 12. Політико пише, що історичну пам'ять, як ми з вами і предсказували, все же отбило у немецкой ливерной колбасы. Шольц, по данным издания, склонен тоже разрешить Украине перенести войну в Россию. У виданні «Політику» представник канцлера Німеччини Штефен Гебештрайт заявив, оборонні дії України не обмежуються власною територією, але можуть бути розширеними на територію агресора, сказав він. За словами спікера, він не може розкрити точні домовленості з Києвом щодо використання німецької зброї, оскільки вони є конфіденційними. Тому чекаємо остаточного рішення. Проте є думки, що рішення про дозвіл також не буде озвучено вголос, а стане так само таємним. Що ж вплинуло на зміну думки німецького канцлера? Можливо, палка промова Макрона? Тож як ми доведемо українцям, що ми збираємося захищати ці міста і все довкола Харкова, якщо ми скажемо їм, що вам заборонено діставати до точки, звідки запускаються ракети? Декілька днів до того Макрон пояснював присутнім і Шольцу, зокрема, досить просту річ. Потрібно атакувати російські військові об'єкти, з яких відбуваються атаки по території України. Ми вважаємо, що ми повинні дозволити їм нейтралізувати військові об'єкти, з яких ведуться ракетні обстріли. І здебільшого ті військові об'єкти, з яких атакують Україну. А якраз окремо потрібно звернути увагу на вираз обличчя Шольца, коли Макрон це розповідав. Тоді Шольц ніби погодився, а ніби й ні, але все одно крилаті ракети Тау роздавати відмовився.
А потім його думка чомусь змінилася. Ну, нічого, скоро дадуть нам ці крилаті ракети. А поки що, наприклад, Швеція зробила нам гарний подарунок, на який вже звернула свою увагу Скабєєва. Дуже скоро Швеція передасть два літаки повітряного спостереження та управління, які допоможуть Україні ідентифіковувати цілі на великій відстані. Некогда нейтральная Швеция сделала своим киевским шестеркам очень щедрый подарок. Передала так называемые АВАКСы, самолеты дальнего радиолокационного обнаружения и управления ASC-890. Это, конечно, не российский А-50. Звичайно, не А-50, бо тільки він так вміє красиво горіти. Но очень существенное усиление воздушной группировки ВСУ. Хто буде управляти шведськими самолітами, мабуть, об'яснять вам не стоїть. Літаючі радари ACS-890 способны обнаруживать воздушные цели на расстоянии до 450 километров для понимания от крайней северной точки на границе Украины до, например, Тулы ровно 450 километров. Змінилася думка у пропагандистів і щодо F-16. І якщо раніше Скабєєва прогнозувала появу літаків у цьому році колись там, то зараз дати стали чіткішими. І кількість літаків також анонсовано. Ну, F-16 на Україні може оказатися як мінімум 84 штуки уже цим літом, в июні. Плюс ще 10 на запчасті. Перелома, понятно, они не внесут, но бить по приграничным районам смогут. Мене дуже забавляє пояснення пропаганди, чому Америка не може дати таємно дозвіл бити своєю зброєю по Росії. Відповідь вам дуже сподобається. Виявляється, просто Вашингтон не може громогласно сказати, що дав добро на начало глобальної війни. Відьмо, все-таки страшно. І наостанок процитую The Washington Post. Якщо Байден змінить курс, як визнають офіційні особи, що він, швидше за все, ніколи не оголосить про це. Замість цього американські артилерійські снаряди і ракети просто почнуть падати на російські військові об'єкти. А я особисто сподіваюся ще й на голови росіянам.